Київ – лісове кладовище. Кілька сотень людей схиляють голови та стають на коліна. Станіслав Житницький повертається додому. З чорно-білого портрету усміхається Стасік, як його ніжно називають рідні, і Скат, як кличуть його побратими. Боєць, медійник, батько, син, чоловік, брат та просто добрий друг. У нього було велике серце, серце українця, розумієте, серце патріота. Йому треба було завжди бути першим. Він був веселою та цілеспрямованою людиною, згадує батько і водночас побратим Станіслава, з яким разом служили в одному батальйоні. Його всі любили в часті, всі. Всі їм пишалися, він всіх кавою мог пригостити, зайти. Ну, а за мною він завжди боровся. Він з дитинства, коли маленький був, він мені сідав на руку і питався її, значить, зламати. Я його ростив самураєм. У нас є така легенда, що ми в прошлому житті були японцями, самураями. Саме тому, каже, син любив айкідо та азіатську культуру. Та був дуже різностороннім. Цікавився репом, працював охоронцем, вчився на перекладача, медбрата та навіть перукаря. Він мені зробив стрижку і ми поняли, що він зовсім не парикмахер. Врешті знайшов себе на телебаченні. 17-го року працював у команді нового каналу та СТБ як головний адміністратор і лінійний продюсер. І хоч Станіслава ви не побачите у кадрі у програмах «Супермама», «Супербабуся», «Детектор брехні» та «Ревізор», проте саме він доклав чимало зусиль до їх створення. Стас був в авангарді команди, він їздив у відрядження і підтримував групу і ведучих у найскладніших умовах, коли було важко. Те саме він і зробив із початком вторгнення. Він пішов вперед. У 22-му Станіслав одразу ж пішов в тероборону. Далі була служба в муніципальній обороні столиці та довго там не затримався, бо ж війна була вже не під Києвом. Міг не йти служити бронь. Ну, а потім він якби слукавив таке. Каже, що мені теж прийшла повістка. За повістку неправда була? Ні, це була неправда. Він пішов сам, тільки я пішов, він одразу ж за мною пішов служити. Кого не запитай, Стас – душа компанії. Чи то у війську, чи то на знімальному майданчику, чи у сім'ї. До істерики просто. Ну, він вмів іменно попасти в момент і правильно пожартувати, що просто розрядити обстановку. Він людина позитив. У нього найкрасивіша в світі чоловіча посмішка з ямочками. Він завжди був усміхнений, він завжди сміявся і завжди смішив усіх. Від того, кажуть друзі і рідні, сльози від утрати ще гіркіші. Краще з краще віддають своє життя заради того, що ми мали мирне небо над головою. Слава Україні! Слава! Отець відспіває Станіслава та скаже, герої таки вмирають. Герої вмирають. Це ті люди, які віддають свої тіла за спасіння роду людського. Вони жили в добрі. І тому наші воїни боронять свою землю, віддаючи найдорожче, що в них є. Віддають життя. У війську Скат спершу був на штабній посаді та завжди рвався у бій, каже його командир. Постійно казав, типу, треба кудись пойти подвіжувати. Йому було інтересно, йому дуже хотілося, ну, типу, йому сидіти на місці дуже не нравилось. Так Станіслав і став командиром взводу розвідки. Він, ну, дійсно толковий командир, який вмів управляти людьми і вмів дослухатися до людей. Це дуже важливо, особливо в сучасній війні. Скат загинув 24 вересня. Командир згадує, як перед виходом на своє останнє завдання Станіслав, як завжди, жартував і підтримував побратимів. Він розумів, що йде, ну, працювати, це буде важко, але от всіляко бадьорив хлопців, проводив прочісування лісу. На жаль, натрапили на засідку. Ну, опять же, вертаємось до основної проблеми Збройних сил – це недостатня кількість техніки в підрозділах. Дуже довга була евакуація, тому просто не змогли витягнути. У Станіслава залишився малолітній син, дружина, сестра та батьки. Ви можете підтримати родину фінансово за номером карти, що бачите на екрані. Він віддав все, що міг віддати. І дуже багато врятував хлопців. Він, ну, гідний звання героя. Він
справжній чоловік, справжній солдат. Я дуже їм пишався. Дуже пишався. І він, мабуть, лучше мене. Лучше, моложе, красивіше. І він завжди таким останеться. Вічна пам'ять усім захисникам і захисницям на щиті. Аліна Матвійчук та Володимир Коваленко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.